Друзі, мої вітання і повага всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, ну, я вам так хочу сказати, що, по-перше, поки я почав робити цю телескопічну вісь на адаптер, я хочу вам сказати, що, друзі, я багато передумав, багато перерахував, і прийшов до висновку, що вона повинна бути така. Там мене запитують підписники. Це повторне відео спеціально для всіх тих, хто положив глаз на цю телескопічну вісь для, для адаптера. Друзі, дивіться. Запитують, а чого колія у вас не 60, а 65. Друзі, дивіться, чим вужча колія, тим він неустойчивіше буде на ходу на резинових колесах. Тому, друзі, я скажу вам так, 65 – це якраз тих 60. Я навмисно шукав колеса, які 10 сантиметрів товщиною. Я вам, друзі, показую. Дивіться. 10 сантиметрів. 10 сантиметрів. А колеса на мотоблоці, друзі, на моторсічі стоять 20 сантиметрів. 20 сантиметрів товщина колес. Тобто, друзі, якщо я добавив 5 сантиметрів, то колесо буде йти у мене якраз по краю того колеса, які йдуть на мотоблоці. Я думаю, ви зі мною згідні. Тому я мінімальну колію зробив 65. Це сама ходова, вона якраз іде по передньому протектору на мотоблоці і виконує всі свої функції. Ну, і технічно зробити було би важче, якби я зробив 60. Тобто, ну, як би вам сказати це? Дивіться, оце ж у мене ось виходить. Там у мене розміри всі були на початку дані. 40, бачите, 41 сантиметр, друзі. 41 сантиметр – це у нас виходить остатки корішків по 20 сантиметрів. 20 сантиметрів на одне колесо і 20 сантиметрів на друге колесо. І у мене виходить слідуюча колія, друзі. Значить, по мірі того, як ви на отвори, ну, а вони в мене зараз тут знизу, ті отвори, витягуєте на отвори, виходить, оцю половинку колес, у вас, виходить, воно збільшується на 5 сантиметрів. Тобто тут 5 сантиметрів і тут 5 сантиметрів. Верніше, не 5 сантиметрів, а по 2,5 сантиметра. Тобто на 5 сантиметрів зовсім. І у нас, виходить, слідуючі, друзі. Значить, колія у нас, виходить, мінімальна 65, тоді половина на половину, виходить 75, тоді виходить 85, тоді виходить 95 і на останніх отворах 105 сантиметрів, друзі. Думаю, по цьому у вас запитань не буде. Щодо клірінса. Клірінси, друзі, я вам зараз покажу. Це потрібно буде, якщо дядько буде високий або низький. Тобто регулювати його по рулю. Дивіться, друзі, клірінс. Я поставив ось відносно колеса кутник. І показую вам розмір. Дивіться, 27 сантиметрів.
По мірі того, як ви піднімаєте його вверх по отворам, у вас воно збільшується на 4 сантиметри. Тобто у вас виходить 27 мінімально, 31, 35, 39, 43 і 46 сантиметрів, друзі. На 46 сантиметрів ви можете його підняти вверх. Ну, друзі, вся та картопля, яка є, ну, пів метра за висоту, я думаю, що цього клірінса буде достатньо. Друзі, ще раз хочу вам доповісти, набагато легше, коли уже людина все просчитала, людина все зробила і припіднесла вам готовий продукт. У мене по ролику все. Ну, як розширяється, ви вже самі розумієте і знаєте. Витягуєте, тут будуть заварені гайки, і на гайках будуть болтики. Я спеціально поїду, куплю хороші болти і хороші гайки, уварю їх, і тоді вже в кінці побачите його готове. До закінчення адаптера у мене осталось до комплектації. Це ще сидіння. Я думаю, яке воно буде, друзі. Метал у мене є. І я думаю, в 2-3 ролика до кінця ми вложимося для того, щоб його повністю закінчити. А тоді ви вже подивитеся і зацінуєте, напишете коментарі, скажете, вам сподобалось чи ні. Ну, я до цього ролика готувався давно і хочу його зробити таким, який він повинен бути, друзі. А ми, друзі, підписуємося обов'язково, пишемо коментарі, я завжди на них відповідаю. І тиснемо на дзвіночок, щоб побачити вчасно слідуючий ролик. Ну, є ясно, вподобайка від вас буде дальнішим, якби, розвитком мого каналу, друзі. Всім вам мирного неба, до слідуючого ролика.